Стартує робочий тиждень новим рекордом інфікування. Це після святкування Дня Незалежності. За вихідні на Черкащині додались 52 недужих на коронавірус. У лікарнях у області станом на вівторок 51 пацієнти з COVID-19. У більшості пневмонія як ускладнення. А вже на екваторі тижня Україна на прохання Ізраїлю таке обмежила паломництво до Умані. Йдеться про святкування цьогорічного Рош Гашана. Таке рішення ухвалили за результатами наради в офісі президента. На прохання прем'єр-міністра Ізраїлю паломництво хасидів до Умані цьогоріч суттєво обмежать. Це пов'язано з кількома факторами. Зокрема, Ізраїль перебуває у топ-30 рейтингу поширення коронавірусу. Також є складнощі з контролем дотримання самоізоляції новоприбулих хасидів і необхідністю створення десятків тисяч місць для обсервації. Водночас паломників такі обмеження обурюють. Я вас приглашаю в Сафівку. Субота, воскресенье. Тисячі людей туди приходять. Тисячі людей. Без маски, без ніякої карантину. Чому там да, і тут ні? Та вже напередодні в Умані спалахнули конфлікти між місцевими жителями та паломниками. Люди не пропускали хасидів у район паломництва. Відео нічного штурму і зіткнень з місцевими оприлюднимо у Фейсбуці депутат Уманської райради Сергій Алексєєв. Конфлікт намагалася врегулювати поліція. Водночас напередодні українські прикордонники в аеропорту Києва затримали близько 70 громадян Ізраїлю. Така ж ситуація з хасидами і в аеропортах Запоріжжя і Одеси. Тим часом стрімке збільшення інфікованих коронавірусом змінює спортивні плани черкащан. Гравець мав під член національної збірної України Нікіта Руслов не візьме участь у Євробаскеті 3x3. Чемпіонат скасували через динаміку поширення COVID-19. Так вирішила профільна федерація. Нікіта Руслов практично все літо працював зі збірною України. У складі національної команди відіграв у кількох етапах Суперліги 3x3. В одному став переможцем. Тим часом у Смілі продовжується голодний лікарський протест. Тамтешні депутати вкотре не могли зібратися на сесію, де мали б спрямувати гроші на зарплатню медикам. Це була 22-га спроба засідання. На неї зареєструвались 11 депутатів. Решта на засідання не з'явилися. Про це інформує Сміла Світ. Та, а хто чує мене? Скажіть, залі зараз присутні депутати. Що їм сказати? От зараз цим, які присутні. І я присутній в залі, збираю 22 рази сесію, якщо люди саботують спеціально. Медики Сміли вже 4 місяці без зарплати через владну байдужість. Мер заявляє, що немає впливу на депкорпус. Напередодні заяву на звільнення написав нещодавно призначений очільник тамтешнього управління охорони здоров'я Сергій Юрчик. Кілька разів у ситуацію намагалась втрутитись обласна влада, утім безрезультатно. У нас борги висять, нам кожен раз обіцяють, ми кожен раз сюди приходимо, нам говорять, ми все вирішимо. Навіть якщо сесія збереться, ми ці кошти виділимо, виплатимо зараз цю заробітну плату. Що ми будемо робити далі? Оскільки дефіцит коштів до кінця року близько 20 мільйонів, і нам без реформування самої структури загальної охорони здоров'я Сміли, просто навіть після виплати заробітної плати знову буде до кінця року така ж сама ситуація.